Безлюдні хутори, леви та калинки на Косівщині вражають краєвидами. Ми поїхали в село Соколівка, звідти пішли в сторону Сокільських скель. З давніх давен саме в цих горах біля Яворова та Бабина жило багато славетних гуцульських майстрів. Як різьбярі, шкрібляки, так і гончарі, бахматнюки та баранюки, що назавжди увійшли в історію нашого краю. Хутір Леви, названий на честь місцевого жителя Лева, що жив у 18 столітті та був великим меценатом цього села. Колись ці всі хутори процвітали. Така славетна назва – Леви. А зараз, на жаль, більша половина хатів під лісом – пустки. Ніхто не хоче жити так далеко від цивілізації, без доріг та магазинів. Але я переконаний, що після нашої перемоги прийде такий час, коли всі ці безлюдні хутори та кожне гуцульське село знову процвітатиме. Напишіть в коментарях, яке село вам найбільше сподобалось в Карпатах, в якому ви були. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримуємо нашу армію. Сергій Притула збирає кошти на 430 мавіків третіх для наших хлопців. Посилання залишу в описі. В селі Соколівка ми почали свою експедицію. Зразу зустрічаємо велику скелю, місце сили біля ріки. Села Соколівка, ми йдемо в сторону Баби. Підйом до гори доволі таки стрімкий. Йдемо до хутору, де живе мало людей. Закрижаніло. Все воно дуже красиво. Січкарні. Колесо від січкарні. І якийсь пристрій. Напевно, колесо витягувало воду з криниці. Чудернацькі дерева. Такі є в Соколівці високогірні присівки. Стародавній оазик ще 60-х років. Люблять ці тумані. Ми вже майже перейшли гору Бурси. І скоро ми будемо між селами Соколівка та Бабин. Але хотілося б поговорити з кимось саме з Соколівки. А центр села. От і перша стара хатина на нашому шляху. Та якщо це має бути? Попадеться, я поптирав гуку. Що, осколки знайти? Ну а як? Ще ту хата два рази, три рази виловилася. Лінія вогню, не була. За горбом сиділи москалі з того боку, де Сокільського, де мадяри. Маріза, бере песець. А там мадяри сиділи, так? З Соколівки мадяри, а москалі йшли з Бабина, так? То в них і того, за лінію було фронту. То вони йшли з Бабина, що проходили. То там, де є осколки, тепер ще можна знайти тих осколків, які є. Прицілок Леви, так? Називається Леви чи Леви? Та Леви, леви тільки були, переважно Леви, казали. Зв'язано з левами чи ні? Чи це... Там колись фамілія була Лев, колись такий чоловік жив. Ага. Лев не фамілія, такий називався Лев. Тебе того так і пішло. Леви. Але це ще Соколівка. Так. Це ще Соколівка, аж до трансформатора туди. Тобто піч Бахмутюка, а скільки там було кахлів різних? Ну чуєш, на комені було. 18 кахлів? Так. На комені, так? Так. І що, всі були сюжетні? Всі. Всі сюжетні, так? Всі. Та там гусло з трамбіту, то, ну коротше, всякі, Ніколай Світі, там такі всякі. Дуже жаль. Чоловік щойно розповів, як він колись, 20 років тому, розібрав цілу піч Бахматюка в себе вдома. Тут, у Соколівці, просів коли би. Це було 95. Я не попалив, то потрапив. Знову старенька хатина, де ніхто не живе. Побудована не так давно. Хоч з ганком, але вже радянська. Стара хатинка і все по класиці. Вже ніхто не живе,
колодка на дверях. Все занепадає. Та так. В колосі де продавав бухмачок? І вон стародавня хатина. Тут і є розподіл поселень. А Бабин десь там вдалині зливається з білим туманом крижаним. Мінімаліст. Лиця. Дограїв не. Дограїв, так? Дограїв, так, граїв. Слухайте, а тут десь бурси далеко? Хотів а бурси, де що там? Вже прямо цілий час уліво. Ми те бачите, потім знову така дорога рита починається, така, що машині їхають. Коротше, не їхають, але така широка. І доходять ту стежку до моєї хати майстері. Остання. Це та давня хатина. І такий по. Гарно зроблений. Це старенька гуцульська хатина, яку гуцули хочуть продати. Про ціну я ще поки що не знаю. Не можемо додзвонитися. Хатинка ще в стані не найгіршому, хоча перекривати треба точно. Ну, літня кухня. Там і леви. От ми далеченько відійшли. Самотній хатина над лісом. Хоч бери та й малюй картину. Хіба це не казка? Але тут не переливки. Якщо відключають світло. Багато таких хатин. Пустує. Вже четверта підряд не жила хатина. Таке хаща хатина. Та ясно, що вже ніхто не живе. Як їм додому добиратися? Уявіть, до магазину найближчого йти, наприклад, години дві. Самотній хутір, нікого немає. І ніхто тут не хоче жити. Остання вже, бачите, не є. Подивіться. Стайня. На ній написаний рік. Часів якраз розквіту півства на цих термінах. 1949. А на хатині написано 1959. Тепло буде. Буде тепло, бори і кріт. А на тій горі, бачите, взагалі вже ніхто не живе. Ну а там за пагорбом вже баба. Напевно, найвища хатина в селі Соколівка. Тільки я от не впевнений, чи тут ще хтось живе. Наймиліші тварини, які живуть разом з гуцулами високо в горах, це, звичайно, овечки. Є сім'ї, які й зараз тримають по 20 чи 30 овець. Кажуть, старожили, що не газда той гуцул, який не має вдома овець, оскільки вівця – це годувальниця. Дає і молоко, і сир, і також навіть одяг, себто кептарі. Пані, розкажіть нам, як присілок цей називається? Це село Соколівка, а куток Калинки. Калинки, так? Так. Це, кажуть, куток. Куток або участок. Участок, куток або участок. Багато хотів у цьому кутку? Ну, я знаю, таке десь приблизно коло 25, таке 20. І живуть люди? Та, так, є і порожні. А чим займаються люди? Овечок тримають? Є, що тримають. Є та, яка де тут, ці хаті тут тримають такі багато, десь повер 20 мають. І що роблять? Що роблять? Буц, бринзу роблять? Роблять.
ще одна стара хатина. І також вже не жила. А міг би хтось собі жити, хто не має будинку. Напевно, ця дерев'яна хатина – одна з найстарших, які ми сьогодні бачили в Соколівці та в Бабані. Дуже гарна гуцульська хата в зруб, з ганком. На жаль, в ній вже ніхто не живе. Люди або повмирали, або виїхали за кордон. І так майже цілий хутір зникає. Хороша була традиція ставити на хатах і так само на погрібах рік побудови. От вам і участок Калинки. Дуже гарно. Далі закинуті хати, а людей. І ще одна хатинка. Не віриться, що люди живуть так далеко. Знову закинута хатина. Стародавня, гуцульська. А поговорити немає з ким. Там ще одна. Красиво. Сьогодні ми вирішили далеко не їхати. Думали, що Соколівка – це біля Косова. А Соколівка має такі присілки, висипу в горах. Так, якби це була десь дуже і дуже далеко. І тут нікого немає. Ні слуху, ні духу. Механізм птичкарні, якою колись різали січку. Вже нікому не потрібно, як і ця хата. Оце так красиво. Люди кидають сіно для корови. Мені ні хоча. Ні, вас ні. Коня! Але що, це добре, що тут платили, як я так маю. Соколівка, так? Там бабин вже. За горбом зразу. Дякуємо, щасти вам. То десь через 2-3 тижні. Може через місяць. Ця хатина дуже красива. Справжня гуцульська. Бачите, як люди живуть. Горіть, яку хату, дві. Це скільки років, пані, цій хаті? Такі ікони. Піч. Фотографії. Давні-давні фотографії. Бачите, як одружувалися, в яких весільних віночках. А бабусі вдома стародавній, різьблений. Сволок. З оберегами. З бленими хрестами. То це ви кажете, що сорочка така колись називалася конвалія, так? Давайте покажемо, як вона зроблена. Такі от вуставки. Це цікаві. Давні різьблені сволок, бачите як? Здолені фотографуйте різьблені. А ну покажіть, це у вас тут пані овечки. Ого, які гарні, такі великі, скільки вони десь важуть? Овечки, як файно дівчатку. Файні, дуже, дуже файні. Це Гануся та Оксанка. О, ви ж їх і назвали. Гануся і Оксана. Гануся і Оксанка яблучки люблять, так? Яблука? Їм, вони їдять. Так, щасти так. Вам, пані, щасти вам. Так. Це вам найкраще, пані. Йдемо далі. Дуже тут гарне місце. І повно тим гарне. Це так, такий сюжет. Пані, розкажіть, то ви займаєтесь тим, що шиєте такі от жіночі капці, так? Весільні. Я плету. Плете їх. Шапки, вишиванки шию. Пані, покажіть нам от капці такі. Скільки вони такі коштують? 180 гривень. 180 гривень, так? 150. 180 гривень. Слухайте, дуже пані гарно виглядає. Це капчурі, пані, міф. Це капчурі, подивіться, як же вони гарно виглядають. Скільки тут роботи, щоб їх вишити. Сестра. Це ваша сестра, пані. А який це десь рік? Не знаєте.
Чекайте, я 50-го року, а я скінчила школу це якраз в селі. Дуже гарний весільний вінок. Ріхі. Це ваше весілля, так? Це моя весілля, дивіться, тут я, тут чоловік. Гарна фотографія. А який це рік десь? Я не вам сказав. Чекайте, 36 років ми прожили у парі з чоловіком, а вже 14 років чоловіка нема. То 50 років тому? Так. Вас ведуть до вінчини на коні. Так, це моя сестра, то, що я кажу, не дивиться. Стародавня хустка, ймовірно, ще до воєнного періоду, до 39-го року. На жаль, таке майбутнє чекає більшу частину тих хатинок. Дорога привела нас до самотньої хатини в лісі. Стара хатина, і знову нам не щастить. Ніхто не живе, хоча котик бігає. Значить, може, хтось і живе. І там хатини, а в них вже точно живуть люди. І ті, я ті загадував ті ворота, цю дволяну, ти нагадаєш, що зробити на тім боці. Так. Я ті дягнув поляночку закрив. Ти вже там є така дорожечка, ти отак бачиш, ти вже тоді лупиш. Лупиш, ото саме горбик. Отой горбик. Оце ж такий є горбик, то це лупиш. Але дорожка. Той же аж далеко. Як люди на такій саморобній машині вдається підніматися по таких льодах? Дивіться, машину реально пан сам склепав. Вміють здесь люди, коли хочуть. От ми вже й гуляємо по Бабину. Така річечка між горбами. Зробив тут хтось собі такий намет, який колись робили вікінги. Готи та гуни. Прийшли ми звідти і прийшли всі ці горби. Ще одна стародавня хатина стала. Тут подивіться, яка давня. Цікава хатина. Надіюсь, що в ній живуть люди. Наскідлий хрест, дерево і 1884 рік. Хатина, як написано в книжці, дуже гарна старовіцька. І тут уже ніхто не живе. Луки також наполовину вже порожні, самі пустки. І стародавній хрест фігура. З ружами. І тут написано, хто тут похований. Колись хоронили людей біля хатів. Яка гарна хата між Бабиною і Соколівкою. Гуцульська, але двоповерхова і дуже довга. Дуже гарна хатина. Це так пейзаж в Бабині. Ну, але то такі гуцули не клали такі, такі як це, такі гаранди. Чи то вже потім зробили? Ти вже схотіли би тут було ліпше, Бетко. Спочатку це була звичайна гуцульська така велика хата. Так. Печі, дивлюся, були тут кагли. Так, там жили, так. Піч кагла, але ви вже забрали. А то нема вже, то вже нема. Дивіться, проста стайня, і скільки зверху всього різьбленого, і хрест, і ружі, і тут теж розхитлий хрест всередині. І вон гарна хатина видається вдалині, ще одна стара хатина. Вже темніє, і сходимо назад на Соколівку. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.